Я хотів би передати слово, щоб дізнатися, як розвивалось місцеве самоврядування в Словаччині, які відносини з органами державної влади мають там. Про роботу старост нам буде цікаво почути від пана Мароша Сагана, представника спілки міст та муніципалітетів Словаччини, староста муніципалітету Цифер. Особливо перед презентацією профільним комітетом Верховної Ради України законопроекту про старостинські округи. Будь ласка, пан Марош, вам слово. Добрий день. Hello, here is Maroš Sagan. Вітаю, мене звати Марош Саган. Я є міським головою невеличкого містечка в Словакії. Це містечко називається Цифер. Нас є 5 мільйонів невеликих жителів, знаходиться в знаході Словакії біля каналу Братислави. І перш за все, я хотів би виразити свою подяку за це запрошення до цієї конференції, але також за виразити захват перед народом України, міськими головами України в ці складні часи. І зараз дозвольте мені показати вам, поділитися з вами певним досвідом словацьких муніципалітетів стосовно впливу європейського законодавства на їх життя. Я представлю цю тему з певною загальною інформацією. Інтеграція в ЄС зазвичай це тривалий процес, складний процес. У нашому випадку, Словакії, на це пішло 12 років. Під час цих років нам треба було адаптувати свою правову та економічну систему до умов ЄС. Коли країна стає членом законодавства ЄС, автоматично стає частиною її правової системи. Законодавство ЄС формується правильними законодавчими процедурами в нових регіонах, які резервовані для ЄС. Далі є частина законодавства, зарезервовані виключно для країн-членів, і такі, які зарезервовані для обох, і для тих, і для тих. Самоврядування і сфера самоврядування не є частиною спільної влади або виключної влади ЄС. Однак європейські правові норми часто мають фундаментальний вплив на місцеве регіональне самоврядування, регулювання в сферах правила економічної конкуренції, державної допомоги та регуляції навколо середовища напряму впливають на життя і політику муніципалітетів і регіонів. І також інші норми в сільському господарстві, енергетичному секторі, транспорту, у правовому секторі непрямим чином, але фундаментально впливають на життя місцевого самоврядування. Секундочку, будь ласка. У мене виникла невеличка технічна проблема. Я продовжую. What is the impact of European... Отже, який вплив європейського законодавства, є прямий вплив європейського законодавства на наші громади та міста в Словаччині? Я наразі вам наведу невеличкий приклад. Наприклад, в Сирені середовище довколишнього. Який головний вплив наразі це обсяги розподілу відходів, регламент, регулюється це ЄС, має наразі позитивний вплив, але також є певний негатив, який пов'язаний з цим регламентом щодо розподілу сміття, розділу сміття. У нас в Словаччині
багато є проблем з застосуванням цього регламенту, а саме, часто у нас відсутність є, немає фінансової підтримки для місцевих урядів та відсутність системи чи то системності. Інша тема – це каналізація та сточні води. Тема пов'язана з довкіллям. Що є позитивним, це те, що покращення велося стандартів життя та покращення середовища, довкілля. Але також є певна негативна моменти, наприклад, застосування центральним урядом цього не було досить добре. Центральний уряд надав дуже мало ресурсів місцевим органам влади, заради того, щоб місцеві органи влади ось цими питаннями побудували всі ці системи стічних вод та каналізації. Не було системного підходу з боку нашого центрального уряду, і зазвичай мало підтримки було надано в цій роботі від центрального уряду до муніципалітетів та до органів місцевої влади. Інший напрямок – це єдиний ринок та правила економічної конкуренції. Є певні регламенти, які стосуються державних закупівель, та ці регламенти надали нам багато чого позитивного, ми від цього отримали. Закупівля товарів більш стала ефективною, продуктивною після застосування цих регламентів. Але, що є негативним, це те, що, знов ж таки, заявка від центрального уряду, виникли певні технічні проблеми, ми не чуємо промовця. Достатньо складна система для місцевої підтримки. Дуже багато чути промовцям, він постійно зникає. Інший напрямок – це спільний енергетичний ринок. Що є позитивним, це передбачуваність енергетичного ринку, і ми можемо це побачити за останні місяці та за останні роки. Але що може бути негативним, це не дуже вплив цін, не дуже такий, який добре налаштований. Тобто ціни, вони не дуже такі позитивні для місцевих органів влади. Коли ми говоримо про монетарну та економічну політику, у нас, знову ж таки, є позитив, чи кілька позитивних моментів. Це стабільне та передбачуване економічне середовище, але негативні моменти – це те, що жорсткі обмеження в містах та громадах, економічні обмеження, тобто муніципалітети та міста не можуть створювати бюджети без цих європейських правил, та ці правила, вони досить накладають обмежень багато. І інший напрямок – це правосуддя та базові фундаментальні права. Тобто, приватність, тобто дані наразі захищені, але негативні дані про людей, що негативним є, це те, що накладаються певні обмеження щодо надання інформації широкому загалу. Тобто, як ви бачите, що завжди є багато чого позитивного, але водночас є і негативні моменти, які виникли після імплементації різноманітних регламентів Європейського Союзу. Загалом, на сам кінець хотів би сказати, як висновок, членство в ЄС є дуже-дуже позитивним для Словаччини. Зисків багато, а саме економічні зиски, культурні, зиски, які базуються на культурних цінностях та безпека.
навіть з точки зору територіальної органів влади, місцевих членів ЄС, створює купу зеленої переваги, створюється юридична економічна рамка для розвитку місцевих органів влади, передбачувана. І таким чином Словаччина і надалі крокуватиме децентралізації, шляхом децентралізації. І принцип субсидіарності та розвиток місцевих органів влади та повага Хартії європейського самоуправління Ради Європи є найважливішим. Словацька Республіка і надалі буде втілювати рамку цінності, прозорість, правосуддя, партнерство в життя і фінансові джерела важливі. Ми отримали від європейських фондів до місцевого самоврядування. Зі свого досвіду можу сказати, що наші муніципалітети отримали досить такі важливі, вагомі фінансові ресурси. Дякуючи цим ресурсам, ми можемо за останні 10 років ми спромоглися відновити повністю нашу інфраструктуру. І на додаток до цих переваг, членство в Європейському Союзі та процес долучення до роботи місцевих органів влади також має певні ризики. І як я вже намагався пояснити трішки раніше, і держави можуть багато розробити різноманітних регламентів і все зарегулювати. І ці стандарти не дуже добре будуть сприйняті та не будуть у користь всіх країн. І погане застосування законодавства в країнах-членах ЄС, законодавчий процес в кожній країні членів, не завжди таким є, не завжди зрозумілим є. Інколи присутня непрозорість якась певна, інколи робота надлишково виконується. Що це означає, що країни-члени намагаються додати ще якихось регламентів до вже існуючих регламентів ЄС, і це небезпечно до певної міри для всього процесу. І часто в Словаччині регламенти ЄС оновлюються без надання фінансового покриття необхідного, без консультації з місцевими органами влади. Це є досить таки негативно для місцевих органів влади. І заради того, щоб змінімізувати ризики, дуже є важливим, щоб місцеві уряди влади активно були залучені до роботи, до створення цих законів та підзаконних актів. Дуже важливо, щоб це відбувалося таким чином. І є можливість для асоціації органів місцевої влади брати участь в підготовчому процесі, коментувати, проводити консультації у своїх країнах відповідно. Асоціації місцевих органів влади також мусять впливати на законодавство через інституції ЄС, як то Комітет регіонів, чи то Європарламент, чи то через інші установи. І, шановні пани та панове, я ось намагався, сподіваюся, показати вам свій досвід, словацький досвід інтеграції, та я сподіваюся, що я надав вам деяку важливу інформацію для ваших думок. Дякую за увагу та зичу нашим українським колегам долучитися до ЄС якомога швидше. Щиро дякую.